Школа у Пилипах унікальна. Першу її частину збудували ще за Польщі, другу за часів Радянського Союзу. І от тепер добудовують третю, чисто українську. Головне, що роблять це самі мешканці населеного пункту. Підтримав прагнення селян і голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негриш. Він зазначив, що влада завжди підставить плече активним громадам сіл та селищ району. Бачите її у народних домах, будинках культури. Почали ми зараз школу разом громад з депутатом районної ради Михайлом Мікітюком, сільським головою, громадою. Добудова школи, де вона необхідна для дітей. Люди сходяться, люди роблять. Це велика допомога. Тому якщо брати по рахунках по кошторису, то ця школа буде коштувати на процентів 50 дешевше і буде зроблена якісно. Тому я дякую селянам, які відносяться по-державницьки до свого села. Дякую депутату районної ради, дякую сільському голові, який виконує сьогодні обов'язки. Очільник району впевнений, що до 1 вересня школярі та вчителі отримають нове приміщення. А депутат районної ради Михайло Микитюк каже, що за одним разом зроблять ще й клуб та сільську раду. Тоді центральна садиба села набуде європейського вигляду. Я думаю, щоб центральну частину зробити дійсно красивою, уютною, і ми будемо старатись при допомозі, звичайно, голови районної державної адміністрації. У людей є бажання працювати. Коли виникло питання, що потрібна добудова, бо не вистачає двох класів, от директор школи молодий, приступив до своїх обов'язків рік назад, з 1 вересня, значить, з вчительським складом, з громадою села. Я як депутат районної ради, ну і, звичайно, допомагає голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Михайлович Негриш. Неодноразово сюди виїжджав і його заступник, і матеріальна група з відділу освіти. Від самого ранку на будівництві працюють близько двох десятків селян. Залучають до роботи і техніку. На сьогоднішній день вже зроблено 100% фундамент. За документацією школа не втратить свого первісного вигляду. А голова райдержадміністрації запропонував ще й перекрити приміщення металочерепицею. З Пилипів Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».